Ось і добігають кінця тривалі зимові свята українців. Їх завершальний акорд – водохреща. Зустрічаємо й другий святвечір. Або, як кажуть у народі, голодну кутю. Увесь цей день віряни постять, сідають вечеряти лише з першою зорею. За традицією святкової трапези на столі лише пісні страви. І головна серед них – кутя. А водохресний ранок для християн починається із богослужіння та великого освячення води. Християни вірять, у цей день вода має цілющі властивості, бо ж у ній сам Христос хрещається. Найсміливіші пірнають в ополонку, не зупиняють їх навіть суворі морози. Бо це, кажуть, загартовує дух і тіло. Йорданською водою також освячують хатні й робочі приміщення. Не забувають і про домашню худобу. До речі, існує повір'я, що на це свято тварини говорять людською мовою, але слуховувати ці розмови в жодному разі не можна, бо за таке Бог покарати може. Ой, на річці на Йордані Божа Матері зепрала щедрий вечір.